У Кропивницькому відбулись збори членів Кіровоградської регіональної торгово-промислової палати. Під час заходу відбулись чергові вибори президента організації. Перемогу здобула діюча очільниця палати Ірина Саєнко, за яку одноголосно проголосували більше півсотні присутніх. Крім того, учасники заслухали звіт про роботу палати за 2018-2022 роки та плани подальшого розвитку організації. Український бізнес не опустив руки, він працює активно, шукає нові можливості. І от я би хотів би сказати, що він показує такі своєрідні приклади героїзму на економічному фронті в цей непростий час, випускає, відкриває, допомагає. Експортно-імпортні операції нікуди не ділись, навпаки, в деяких напрямках навіть пожвавішали, хоч це складно. Дійсно, якщо раніше в нас був відкритий і схід, і захід, і північ, і південь, то фактично зараз відкритий тільки захід. Завжди приємно чути позитивні відгуки і подяки. А ще приємніше бути корисними нашим клієнтам і партнерам, корисними нашій державі –